Ми сьогодні розповідали про те, що сьогодні той самий день, коли винахідник замінив слонову кістку це на інший матеріал, щоб виробляти більярдні кулі. І ми сьогодні з цього приводу запросили до нашої студії Давіда Чумака, більярдист, наш юний чемпіон. Давіде, доброго ранку тобі. Доброго ранку тобі. Здравствуйте. І згідно кубку, я так розумію, наш юний чемпіон вже чемпіон України. Нехай. Не зовсім, я тільки виграв кубок України, але не чемпіонат. Ага, а чемпіонат будеш? Звісно, буду сразу. Молодець, будемо чекати. Тоді я тобі авансом кажу, що в нас майже чемпіон України з більярду. Слухайте, мені дуже подобається, як скромно Давід розповідає про це. Каже, та ні, я просто виграв кубок. Я поки що ще не чемпіон. Він коли завітав до нашої студії, розповідає, кажу, ти прошу минулого разу, то був у нас із срібом. Цього разу золотом. Так, виграв, так, собі перше місце на Україні. Ну, тобто на чемпіонаті України. Да. Слухай, ну що ти такий скромний? Розповідай нам, а як ти прийшов до більярду? Ну, я на самом деле... Що, змусила? А? Змусила? Ні. Я случайно с папой, ну, мы пришли поиграть в бильярд. Первый раз я попробовал, мне понравилось, и я начал заниматься, начал пробовать играть, и получается теперь. Слухай, ну ти не дуже великий хлопчик. От кий приніс. Подивіться, який великий. Тут з ростом, як я, напевно, що? Вагою ці кулі дуже важкі, тут можна вбити. Сам більярдний стіл, він також дуже великий. Це не заважає тобі? Іноді мішає, але є спеціальні прибори, щоб, якщо не достаєш, які допомагають. Це куди садку? Подставочка? Як вона називається? Машинка або Машка. А Машка називає так просто між собою більярдиста. Слухай, ти не знаєш, скільки важить куля? Десь так. Не помню. Грамів 300. Там, мені здається, навіть трішечки більше. Така прям. Ну, 200-300, мені здається. Зараз... Скільки взагалі має бути куль на більярдному столі? 16. 16. І чого ти так замислилася? Я підвисла. Ти підбираєш наш стіл. Щоб виграти. Та я вже гадаю, як його переобладнати, щоб був більярдний. В нас 16 не поміститься. Скільки треба забити, щоб виграти? 8 шаров треба забити. Чтобы выиграть. Кто два соперника, и кто первый забивает 8 шаров, тот и выигрывает партию. Так, давай трошечки тепер про кулі ми поговорили, давай про кий. Ось ця дуже довжелезна палиця, вона також дуже важкенька. Як її правильно обрати? Я гадаю, що ти вже фахівець в цій галузі. Ну, треба вибирати по дереву. Вот это дерево Эбен. Очень плотное дерево, и еще и мастер хороший, ас, это днепропетровская фирма. И чем больше запилов на кие, тем он плотнее и тем лучше. Вот тут 12 на 8 запилов, это хорошо. А це де можно подивитися? Що це? Це ця запили частина? Это вот эти. Вот, раз, а, вот ці смужки, це да. Называется запило, так? Да. А и це ручна робота, правильно? Да. А чим, чому краще? Він, ну, он плотнее і, ну, слухається краще, да, нагнеться, да, так? Да. Зізнавайся, скільки батькам обходиться твоє таке захоплення більярдом? Скільки коштує кий, там, я не знаю, якесь ще обладнання? Кий, ну, примерно, кий може починатися від 200, такий нормальний, до 2 і більше тисяч доларів. Слухай, Давіде, а ти можеш навчити нас із Кирилом, як правильно тримати кий? Я колись спробував грати, але, ну, з мене такий собі більярдист, якщо чесно. Як правильно тримати кий? Можеш показати? Так. Віддай іграшку. Дай інструмент. Віддай інструмент. Так, не побий нас тут усіх. Що головне? Взагалі, в основному, взяти двома пальцями. Давай, мене теж тут куль. Так, давай, нормально. Двома пальцями, а ці просто отак приложити. І граємо більше двома пальцями. А, тобто, великий палець. Можеш настіл так. Давай, то от тобі кулька. А мозок, от... А ти лунка. А Кирилова рука тобі. Це називається мозок. Щоб його поставити, потрібно положити отак руку і чуть приподняти. І от сюди. Укатили. А на сьогодні все, правда? Так, зачекай. Тобто, так от кладемо, да. Підіймаємо, а оце... Приподнімаємо і пальці чуть розставиш, щоб устойчиво. Ось так? Так. Да. Ізі. Ну давай, бий. Бить. А ти лови. О, все! О, забив!
Ізі, от ти виграв, до речі, кубок Донбас-Лайту по біляту, тому що ніхто з нас грати не вміє. Тепер ти перший чемпіон, ми тебе теж коронуємо. Де моя корона? Ось це корона. Слухай, ми для тебе підготували. Так, все, ти чемпіон Донбас-Лайту з біляту. До речі, Світланка правильно, майже правильно вгадала, вага кулі 284. Ну, бач, в мене око діамант просто. От там от або 284, або 256. Я хочу про тренування. Все, забираю корону, бо вона моя, поносив досить. Скільки потрібно тренуватися? Я так гадаю, що ти дуже багато часу проводиш біля більярдного столу. Ну, от, наприклад, літом я прихожу в 11 в більярдний клуб і ухожу в 9-10 часов вечора. Майже 12 годин ти займаєшся, це дуже багато. Да. І це кожного дня? Ну, літом, да, а зараз, як школа, я прихожу часов в 5. Куди школа? Ой, вибачте, так не можна казати, батьки. Я взагалі... Ні, ми знаємо, що батько також ти грає, наскільки я пам'ятаю. Ну, він тебе тренує. Да, іноді підказує. Ну, він як би любитель. Ну, ти, а ти, ти професіонал, він професіонал. А хто кого, якщо у двох граєте? Я. Кожного разу вже так стабільно? Да, я фору даю. Навчив, синочка, ти розумієш? Круто. Давай для мене, яка взагалі не грає у більярд, бо мені здається, це може мені нашкодити, я можу себе вбити києм, можу пошкодити манікюр. А які взагалі є види більярду? Основних для соревновань є 4 види. Це московська піраміда, комбінована піраміда, свободна і динамічна. Но есть еще классическая пирамида, в нее очень редко проводят турниры, это там, где забивают только чужие. Но у каждой пирамиды есть свои правила. А твоя фишка в какой пирамиде? От где ты найкращий? Як рыба в воде себе відчуваєш? Комбинированно. Чи вона відрізняється? Ну, мы бьем только одним шаром, красным, ну или желтым. И когда забиваем своего, то есть красного, снимаем любого белого и из дома, есть линия дома, играем... Ну, далі граємо, продовжуємо гру. Круто. Так. Жовтим забиваємо червоний, якщо це свій, забираємо з дому якогось білого і тоді продовжуємо. Це мені здається краще просто спробувати. Ні, ти розумієш, просто тепер я розумію, що окрім такого фізичного навантаження, є ще й розумова. Ти потрібно, тобі потрібно все продумувати, якось що. А можна якось хитрістю обіграти? Хитрістю? Та ні, якщо тільки забирати столки. А якось відволікати. Наприклад, от ти будеш грати, а я візьму на себе місію, я буду відволікати твого суперника. Ну, вона буде ходити так навколо і оп, гей, ла-ла-лей, дивись на мене. Ні, ну та Світланка може. Слухай, Давіде, а от таке питання. Наскільки я знаю, всім, хто грає на більярді, їм потрібно дуже сильно розбиратися у геометрії та у фізиці. Як в тебе у школі з цими предметами? У мене нормально. Ну як ти навчаєшся там? Відміну, ну, чи добре? Коли кажуть хоч нормально, добре. Добре, так? Так, в тебе є четвірка з цього предмету? Є. Ну, а точно, не буде, а взагалі школу як? Бо ти такий більярдист, дуже активний, ти багато їздиш по змаганнях, дуже багато тренуєшся. Часто тебе взагалі бачать? Чи називають сонечко? Сонечко прийшло. Та ні, прихожу часто. Ну, та ми бачимо, слухайте. Знаєте, 8:38 іде перший урок, каже, часто в школі буваю. Ну, я ну, прихожу завжди, коли можу. Завжди. Ну, іноді їжу на турніри. Це зрозуміло. Ще до турнірів. От ти нас їздив до Харкова, так? На Кубок України з більярдного спорту. Хто був твій найголовніший суперник? З ким було найважче? В фіналі з Ждановим Федором. З якого він міста? Він з Вінниці, кажеться. З Вінниці. Не пам'ятаю. Все, не цікаво, звідки Федя, бо нас перемог. І на що воно тобі потрібно? Я пам'ятаю, минулого разу в тебе був супротивник з Харкова, здається, та з Ужгороду. Щось таке. З Чернівців. О, то це. Чернівців. У нього ж географію було. Дивись, тут написано. Він теж не часто в школу заходив. На кубці написано, це старша вікова група в тебе була. Тобто є ще молодші? Є, да. В этот раз була група до 12 лет. Це у памперсах таки вишив. 12 років. На самом деле там выиграл Ларьков Михаил. Я с ним в прошлый раз встретился в Харькове за выход в финал. В полуфинале мы играли. Он играет очень хорошо. Но, але ты краще. Ну... Так дивись. Він у той групі у молодшій грав, правильно зараз? Да.
То він не росте? Його залишили на другий рік. На другий рік? Чи там треба якось, ну, все ж таки, дивляться, як ти граєш, потім дають тобі якусь відповідь? Ні, по желанню, він мог участвувати в моїй групі до 16 років. Но как бы официально такой группы до 12 нет по рейтингу. По рейтингу есть до 16 и до 21. І все. А в этот раз сделали до 12, і він участвував в такому. Та він просто тебе забоявся, то і все. А дівчата грають у більярд? Да. Вони окремо від хлопчиків? Так. Грають. Вони віддільно грають, у них своя. А що? Чому окремо? Тому що отак кидають кульку, плачуть і тікають. Кажуть, ой, все, да? Легкі, я не мав, вони просто рукою заганяють. Лучше некоторых мальчиков. Серйозно? Да, очень хорошо грають. И их всегда очень мало собирается, по 8 человек на чемпионате Украины только. Ну, тому що просто... більше чемпіонат України не може витримати. Ні, просто розумієш, важко виокремити час, тому що в тебе там педикюр, манікюр, та все таке. І розумієш, от якщо б я грала, це б він мене перемагає, сказав, ой, все, кинула ту кульку і пішла. Слухай, Давид, а от коли ти тренувся, коли ти, наприклад, готувався до цього чемпіонату України, здорові дядьки, які поряд там з тобою грають, не сміються спочатку, коли ти береш там за кій? Ні, не сміються. Вони вже знають, як я граю. А ти вже така знаменитість трішечки. Ні, він там просто так ходить. Ні, ну в моєму клубі мене вже знають, в клубі «Карамболь». І я зі всіми там граю, а зі мною вже ніхто не грає. А, ти ну хоч хто-небудь, ну пограєте зі мною, вони кажуть, ні. Вони вже не квартири, не машини, вже нічого немає. До речі, а ти от просто із знайомими на щось граєш? Чи просто так, на інтерес? Та що, не можна, не можна. Буває на щось. Буває на щось, буває. Ну що, щоб фізику за тебе зробили, чи що? Ні, ну я ж зі взрослими граю. Граю на деньги. Ого. Ого. Але то на інтерес. І він потім купляє собі пірожене. Він потім їх віддає. Батькам. Іди, дідусь, іди додому, не грай більше зі мною. Зрозуміло. Давиде, дякую, що долучився до нашої бесіди, знайшов для нас час під час своїх там тренувань, занять у школі. Я нагадую, друзі, з нами був Давид Чумак, більярдист, наш юний чемпіон.